Тушки, хай покажуть, куди до гості. Не в садочок діти не пішли, взагалі нікуди не пішли. Ви маски надали? Не надали. Люди обурені. Нащо нам сюди громаду? Мужчина, спасибо. Ульяна, заберіть, будь ласка. Всіх заберіть. Бо я не допускаю. Ні, я вас досі не допускаю. Я гражданинка. Вони скажуть по тому новинах, що це основна маса людей, яка була на цьому. А як нас вбити в Лелюхівці, вони навіть слухати про це не хочуть. І пояснень не дають, як нас били там. Вони кажуть, що ми сопротивлялись. Ну, так я ж тобі говорю. Я просто тебе прошу, не кричи. Доводь, доводь своє, тільки не кричи. Спокійно, хорошо. Тільки ж і там оборону вже не кричи. Це ж наше майбутнє. Комунікація з громадянами. Потрібно було покласти шлях і подивитися, що там останній об'єкт. Куди направляється розвиток. Тому коректно. Арсен Борисович, иди сюда, иди сюда. Арсен Борисович, извините, пожалуйста, один вопрос. Там на мосту, там где заблокировали, только не кричи. Там мост заблокировали, у нас не кричали. Мы люди собирались туда. Им тут не потрібно, чтобы собирать. Идите до моста. Ось це тепло. Я не пішки людям там. Там всі знаходяться люди. Там всі. Нацгвардія ваша. Наша поліція. Весь народ. Нацгвардія. Не кричіть по одному, будь ласка. Ні, вони назвалися там. Щоб вони почули, що нас тут зробили. Я вас не чую. Не кричіть. Всі зібрались там. Я вас кажу. Приїдьте до моста. Там весь народ. Навіщо? А нащо ви тут? Там всі. Ми здесь зібрались, навіть адміністрація, всіх, щоб зрозуміти ситуацію. Вас хочуть чути? Не тут, а там. Я вас чую. Почему я не хочу? Я везде буду. Только вы мне не рассказывайте, как быть. Я здесь везде буду. Я же очень спокойно. Зашел? Заберите, заберите пыль. Мы не сопротивлялись, я скажу. Ну то порешай. Зачем это так? То порешай это потом. Зачем это так? Она против того. Я понимаю. А что это было, когда вы перешкоджаете своим полицейским? Это же не мои, это же ваши местные полицейские. Что это было? Они на нас штурмом пришли. Нас били, вот. Нас били. Да что ж не вас? У нас видео на телефоне. Успокойся, тебе говорю. Чего за пенсионеры? Чего затоптали? Чего затоптали при мне? Он ветеран МВД. Ставьте свечки, мы вас всех затоптим. Это ваши солдаты. Не кричи. Ну що я прийшов? Я удостовірення показував, я такий самий міліціонер був. Все буде добре, мати. Ну я добре, я переживаю. Мені... А чому до нас? Те, що ви переживаєте, я вам кажу. А чому? Тому все буде добре. Ви неправильно, я ж не можу сказати. Неправильно, що ви хочете. Тому що я переживаю на вас. Асинський район, розумієте? Ніяких не буде, ніяких. Успокойся, я говорю, нехай рукав. Ви нам рішили Майдан забути, чи що? Чуєте, я кажу. А це ні. Ви розумієте, що ви це робите? Нащо? Воно нам потрібно. Дайте розписку, щоб ми дали гарантії, не буде епідемії. А не то верх ногами повісимо. Верховну Раду, усю. Розписку даєте, чи не буде епідемії в Санжарах. Вас бентежить декілька питань. Що є загроза від вірусу, так? Є загроза від вірусу. Багато, що багато... Перше, що турбує, те, що нема ніяких умов, я не знаю. Ну дивіться, дивіться, ви не плачете. Ну от, подивіться, я ж вам ще раз розповім. Эти люди, которые приехали, они полностью здоровы. Они прошли 10-дневный карантин у себя дома. После этого их проверили. Все равно троих отсекли, потому что так вирус выявляется через 14 дней. Уже больше прошло. Эвакуационный период, они пройдут и все, успокойся. Во Франции привезли 500 человек. Из них ни один не подвергся заражению. Мы страхуемся, когда это делаем. В Украину привезли, приехали сами по разным путям, без вот этой ситуации. 7 тысяч человек таких. 7 тысяч. Жодного случая нема. Жодного. Проверяли всего 3. 2 в Николаеве, 1 в Киеве. Нету. Тех троих, что садили с самолета в Китае сейчас, их уже проверили китайцы, нету. Другого типа недомогания. Они здоровые люди. Ну чего вы себя накручиваете? Я не верю, что они здоровые люди. Верите? А? Они не могут нас спихнуть, они наши громадяне. Слухайте. Я приехал, знаете чему? Потому что я побачил, что у вас тут так колотнича. Я побачил, что колотнича, поэтому сел самолет. Ему поверили люди, а он не приедет.
Лукашенка, ти чого не приїхав той Зеленський? Всі за нього потягли. Слово народу. Яке слово народу? Він говорить, за людей тягнутися.